Музикант Укр. Офіційний представник Артурія в Україні. Всім привіт, я Лена, я співаю, а також я люблю створювати музику. І сьогодні я хотіла представити вам новий міді-контролер від Артурія – MicroLab. Як ви бачите, він дуже маленький, але дуже потужний. Я покажу вам, на що він здатний і наскільки зручно ним користуватись. MicroLab – це найновіший міді-контролер Артурія із серії Lab. Він був розроблений з урахуванням портативності, тому він ідеальний для тих, хто багато подорожує. Він має 25 клавіш найвищої якості з чудовим відчуттям. Приголомшливий набір плагінів, декілька варіантів кольору та дуже зручний дизайн USB-підключення. Все це робить його незамінним пристроєм для створення треків під час гастролей або вдома. Програмний пакет включає в себе знаменитий аналог Lab Lite, прекрасно відтворену модель рояля UVI Grand D, а також найновіше програмне забезпечення для запису Bitwig Studio. Але спершу давайте зареєструємо наш MicroLab, щоб ви могли використовувати його можливості наповну. Для цього перейдіть на сайт arturia.com та знайдіть усі необхідні файли у розділі «Resources». Цей крок також дозволить вам завантажити програмне забезпечення, яке, я гарантую, відіграватиме вирішальну роль у вашому творчому процесі. Тож переконайтеся, що ви його встановили. Добре, тепер, коли ми закінчили з формальностями, давайте будемо розважатися. Перше, на що варто звернути увагу, це бокова панель з роз'ємом USB Type-B для підключення до комп'ютера. Кабель ніколи не заважатиме вашому ноутбуку чи планшету, тому ви легко створите робоче місце навіть в обмеженому просторі. Верхня панель складається з 4 функціональних кнопок в лівій частині, 2 сенсорних смуг під ними, а також чутливої до швидкості натискання клавіатури з 25 тонкими клавішами, на яких дуже зручно грати. Кнопка Shift дозволяє отримати доступ до додаткових функцій, виділених кольором, таких як акордовий режим, зміна міді-каналів або вибір пресета, якщо ви користуєтесь аналог Lab Lite. Кнопка Hold вмикає для нот функцію Sustain. Тоді кнопки октави зміщують діапазон клавіатури на плюс або мінус 4 октави. Якщо натиснути їх одночасно, клавіатура повернеться у початковий діапазон. І нарешті сенсорні смуги дозволяють міняти висоту тону та додавати модуляцію, відправляючи міді-повідомлення у вашу музичну програму. Якось так. Їх функціонал легко змінити в додатку MIDI Control Center. Ну і після цього короткого огляду давайте спробуємо програмне забезпечення Analog Lab Lite. В ньому ви знайдете понад 500 звуків зі знаменитої бібліотеки VA Collection, якою я користуюсь вже дуже давно і справді її обожнюю. Тож, давайте спробуємо. Let me show you what it can do. Let me show you what it can do. Show you what it can do. Let me show you what it can do. Тож, як ви бачите, MicroLab створений для усіх вас, талановитих творців і виконавців, які дуже часто бувають в дорозі і часто мають обмежений простір. Він пропонує вам величезні можливості при невеликих розмірах. Він ультратонкий і дуже стильний. Обов'язково перегляньте наступне відео про те, як інтегрувати MicroLab у ваше програмне забезпечення. Дякую за перегляд!